Військовий же марш з нагоди Дня захисника відбувся в Дніпрі. На нього зібралося близько тисячі людей. За масштабною ходою стежила наша кореспондентка Наталка Світлова. Вона зараз на зв'язку зі студією, розповість нам більше. Наталко, які настрої були в учасників і які заяви лунали? Так, вітаю, Катю. Стартувала хода у Дніпрі звідси, від алеї пам'яті. На цих фото загиблі на Донбасі воїни. За 5 років на сході загинули 593 захисника родом з Дніпропетровської області. До них, до стел з рідними обличчями. Вранці приходили рідні, друзі, побратими, залишили квіти і вже потім згуртувалися для маршу. З вигуками «Слава Україні» близько тисячі ветеранів, а то й волонтерів, пройшли центром міста. До них приєдналися рідні загиблих і містяни. Завершилася хода біля найвищого флагштока країни і музею. А то нині там продовжується концерт армійських пісень з фестивалю «Пісні народжені в АТО», який щороку проходив у Дніпрі. Про настрій пропоную далі послухати у прямій мові. Дуже довго протягом 20 століття намагалися переконати, що в Україні українець – це гречкосій, що українець – це людина, яка каже «моя хата з краю». Але постійно забуваю другу частину цієї примовки. «Моя хата з краю» першим ворога зустрічає. Рядом зі мною багато наших волонтерів, багато військовослужбовців, яких я знаю, хто і по цей час захищає Україну, ну приїхали сюди, от відпустку. Ми шануємо пам'ять тих, кого вже немає. І, на жаль, протягом цього року загинуло багато вояків. І багато з них ми знаємо, тому для нас це дуже особисте. І, звичайно, друге, що ми приходимо, ми зустрічаємося з тими, для кого це свято є важливим. У ці хвилини за загиблими триває громадська панихида на Краснопільському кладовищі. 5 років на міському цвинтарі проводили військові поховання. На ньому поховані й невідомі захисники. З 2014 року Дніпро прийняв 1500 тіл загиблих воїнів на сході. І майже третину з них візуально впізнати було неможливо. Навіть після 5 років пошуків і встановлення осіб за експертизою ДНК на цвинтарі залишаються безіменні могили. Далі пропоную послухати пряму мову. З 296 осіб, які були не ідентифіковані, станом на сьогодні залишаються невстановленими 103 особи, по яких здійснюються необхідні експертизи і проводяться всі необхідні правоохоронними органами дії для того, щоб встановити їх особи. В такі дні, в дні вшанування героїв України, захисників України, в День Покрови Пресвятої Богородиці, помолитися за спокій душ полеглих наших воїнів. І якщо є можливість відвідати і кладовище, військові кладовища, військові могили, там, де лежать відомі і невідомі наші герої. Додам, що у Дніпрі на міських майданчиках тривають безліч заходів до Дня козацтва і захисника, а вже за годину тут анонсований мітинг під гаслом «Ні капітуляції». Студія.